Ми вітання. Продовжуємо живий етер на четвертому. Це програма «Опорі» у студії Наталя Сопіт. Час обговорити з нашими гостями-експертами найактуальніші питання дня. І починаю традиційно коротко про головні події. Більше інструкторів, коштів та спільних заходів. Єнс Столтенберг закликав країни НАТО посилити підтримку України. Про це генеральний секретар Альянсу заявив на прес-конференції. Каже, блок постійно спостерігає за прогресом у Мінських угодах і процесом обміну утримуваними. І додав, незабаром Північно-Атлантична рада прибуде з візитом до України. Заарештували. Суд обрав запобіжного заходу колишньому заступникові голови Мінекономіки Юрієві Бровченку. Також визначили заставу, під яку екс-урядник може вийти з-за ґрат майже 3,5 мільйони гривень. Адвокат затриманого пообіцяв оскаржити рішення. Бровченка, нагадаю, підозрюють у державній зраді. СБУ викрила багатомільйонну схему фінансування терористів так званої ДНР. Пишуть, група людей збувала через територію Росії деталі гірничого шахтного устаткування. Також вони незаконно реалізували промислову продукцію із тимчасово окупованої території Донеччини. Потім в одному із цехів на Дніпропетровщині збирали для реалізації українським підприємствам. Частину отриманих коштів скеровували на сплату податків квазіреспубліки. Складають іспити на знання та застосування законів. У Генпрокуратурі почали проводити атестацію. Як повідомляє прес-служба ГПУ, сьогодні перевірять 4 групи правоохоронців, всього близько 1000 осіб. П'яту групу екзаменуватимуть завтра. До наступного етапу допустять тих, хто набрав щонайменше 70 балів зі 100. І нагадую нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашого етеру. Відкриті телефонні лінії для голосування. І сьогодні питання дня таке. Чи безпечно ви почуваєтеся на вулицях свого міста? Так чи ні? Дзвоніть і голосуйте. А підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Телефони ви бачите на своїх екранах. І всі члени Комітету Верховної Ради з питань фінансів мають пройти перевірку на поліграфі. Ось таку заяву у Фейсбуку зробив Володимир Зеленський. Президент зазначив, не допустить розбрату у фракції «Слуги народу», які намагаються посіяти зовнішні та внутрішні вороги. Голова держави також запевнив, нечистих на руку готові виключити із політсили. Якщо цією перевіркою встановлять хоча б найменшу ймовірність того, що хтось із депутатів брав гроші за голосування, за них повинні взятися антикорупційні органи. Чесне та неупереджене розслідування має зняти всі питання і дати відповіді, хай якими гіркими вони будуть. Так само вважаю за необхідне вчинити і стосовно депутата, який вів сумнівне листування про вирішення питань. Якщо підозри підтвердяться, ми з такими депутатами попрощаємось. Нагадаю, як стало відомо вчора, Офіс президента підозрює 11 депутатів зі «Слуги народу». За даними ЗМІ, обранців звинуватили в одержанні 30 тисяч доларів кожному за голосування на комітеті. У п'ятницю його члени не підтримали скасування так званих майданчиків Яценка, посередників між оцінювальниками та базою фонду держмайна. Керівник фракції Давида Рахамія зажадав перевірки нардепів на детекторі брехні. Його однопартієць Олександр Дубинський, один із членів комітету, на це погодився. І сьогодні він повідомив, експертизу пройде разом із Арахамією. Перевірку транслюватимуть у живому етері. Вона розпочнеться о 8 годині вечора. Цю та інші теми будемо обговорювати з гостем нашої студії. Це директор Українського інституту аналізу і менеджменту політики Руслан Бортник. Вітаю вас, пане Руслане. Доброго дня. Як ви взагалі поставилися до цієї інформації, що начебто можуть бути такі нечесні на руку депутати? Вони ж то слуги народу. Ну, якщо без сарказму, як оцінюєте саму інформацію? Я думаю, що просто за теорією ймовірності там обов'язково є нечесні на руку депутати.
сказати. Але в суспільстві зараз все більше і більше виникає питання, наскільки сама «Слуга народу» здатна з ним боротися. Тому що кнопкодаїв не покарали, незважаючи на те, що вони порушили документ, меморандум, який вони підписували, вступаючи до фракції. Ну, як не покарали? Там же штрафні санкції були. Свою зарплатню вони віддали на благочинність. Знаєте, чи цього недостатньо? Ну, це ті санкції, які можуть за законом застосувати. Чи якщо ви вважаєте це покаранням, значить ви вірите, що вони живуть на одну зарплату. Це ж ніхто не вірить. І це не покарання, це прикриття їхнього злочину. Вони вчинили кримінальний злочин з точки зору законодавства. Вони ж Що мало би бути? Мало бути кримінальна справа, позбавлення депутатської недоторканності і створення умов, рішення фракції про звернення до них стосовно того, стосовно відмови від мандату, виключення їх з фракції і звернення стосовно до того, що вони відмовилися від мандату. От така мала бути ситуація. І кримінальна Зеленський справа. Виправдовувався, роблять помилки, вони тільки починають. Ну потім юні, що нас був Радуцький, потім нас був депутат Медяник, який там вже не тільки в нього її його телефон, там в цьому телефоні багато прізвищ. І стосовно тих прізвищ ніхто не веде теж жодного розслідування. Сьогодні ситуація повторюється. Я думаю, що не було б посту президента, якби ця ситуація не стала надбанням публічності. Якби про неї не почали говорити багато ЗМІ, опоненти президента, і президент вже в якійсь мірі реагує. Але знову ж таки, поліграф – це добре. Але що буде після поліграфу? Поліграф не має, результат опитування на поліграфі не має юридичних наслідків. Це навіть не може бути використано як ефективний доказ у суді і в слідстві. Як для внутрішнього розслідування у фракції, у партії, зокрема, і відповідно наслідки внутрішніх. Через поліграф їх треба було пропускати до того, як вони стали депутатом. А зараз у президента є інший інструментарій. Зараз він мав би дати доручення Служби безпеки України, Генеральній прокуратурі, Міністерству внутрішніх справ, Національному антикорупційному бюро стосовно порушення справ і початку слідства стосовно депутатів. Зараз замість поста президента в Верховній Раді мало б лежати подання генерального прокурора на позбавлення недоторканності цих депутатів. Недоторканність зберігається для того, щоб забезпечити відкритість цього слідства. Адже я не знаю, яке слідство стосовно них сьогодні неможливе. Треба подивитися їхню переписку, зустрічі, можливо, якісь обшуки в них провести цих депутатів. Можливо, вони чесні. Але це слідство сьогодні неможливе, тому що вони недоторкані. Цього подання також немає. Поліграф, на жаль, на мою думку, це намагання президента передусім відмежуватися від них, сказати, що з цими синами собаки я не маю нічого спільного, я буду карати і боротися з корупцією. По-друге, це намагання інформаційно тиснути на депутатів. Сказати, депутати, я всіх буду пропускати через поліграф, а результати поліграфу буду знати тільки я і буду вирішувати, як їх використовувати, ці результати поліграфу. В кінці кінців, я проходив кілька разів поліграф, ми в кінці кінців маємо розуміти, що в кінці кінців поліграф закінчується людиною. Результати діяльності вимірів цього апарату трактуються і розказуються людиною. Тобто в кінці кінців є людина. І тоді у мене таких от два аспекти розуміння. Для чого ця інформація? Кому вона була вигідна? І от таке у вигляді вибуху, да, скажімо. А хто зацікавлений взагалі у такої інформації, яка з'явилася? Дуже багато зацікавлених сторін. Це внутрішня зацікавленість у фракції? Чи кризи. Це якраз таке це елемент боротьби між різними групами впливу всередині фракції. Це всередині. Да, раз. І це цю ситуацію, безумовно, підхопили природні вороги і опоненти президента. І інших фракцій, інших груп впливу, вони кажуть, дивіться, ви їх вибили, слуги народу, вони корупціонери. Тобто, тому ця ситуація завертілася. Якби вона не була публічною, я знаю дуже багато непублічних схожих ситуацій в «Слузі народу», ми про це б не дізналися, і поста президента не було, поліграфу не було. Тобто, внутрішньо комусь було вигідно, щоб це стало відомо? Дві групи зіштовхнулися, мають різне бачення стосовно майбутнього цієї бізнес-схеми, яку ви назвали площадками Яценка. Проходження поліграфу публічно, на що погодився Дубинський і Арахамія, як голова фракції, тут що це означає? Для чого вони це роблять? Це намагання вже боротися за свій імідж. Я нічого не боюся, готовий проходити цей поліграф публічно, чи не з'явиться додаткових вимог. Ми пам'ятаємо, поліграф навколо Надії Савченко в свій час. Скільки там потім було історії додаткових вимог. І я розумію, що питання буде в питаннях. Якщо Дубінський зможе ставити певні питання Арахамії, чи навпаки, навіть які можуть виходити за межі цього вузького питання фінансового комітету, то може бути ще один інформаційний вибух. Я думаю, що на такі умови все ж таки, мабуть, Арахамія не погодиться. А чому саме заговорив і президент про поліграф, розуміючи? Ну, тобто, це тільки для...
б'є по іміджу зараз ситуація публічна. Це для обіцянок, що будете сваритися, вас розпущують. Б'є по іміджу, кнопкодави, медіаник, все це як сніжний ком. Тобто рейтинги президента почали просідати потрішечки, б'є по іміджу, і він вимушений якимось чином реагувати. Але реакція неправильна. Йому радить неправильно. Йому сьогодні треба було звернутися краще до генерального прокурора з вимаганням порушити справу. Це було б ефективніше і яскравіше. От, власне, правоохоронні органи не залишилися осторонь насправді цієї історії. Ну, тільки САП, так, але ж побачимо ланцюжок далі. САП порушили справу? Чи ви хочете розповісти? Я хочу нагадати нашим глядачам про це, раптом хто не знає, що дозвинувачувалися спеціальна антикорупційна прокуратура перевірить інформацію про підкуп «Слуг народу». Про це йдеться у повідомленні антикорупційного органу у Фейсбуці. Пишуть, зареєстрували провадження за фактом вчинення корупційного злочину і додають, порушили справу після розголошення заяв у ЗМІ. 11 членів парламентського комітету з фінансів, податкової та митної політики звинувачують в отриманні 30 тисяч доларів хабара. У САП додають, якщо інформація підтвердиться, депутатам загрожує до 12 років за ґратами розслідування вестимуть детективи НАБУ. 30 тисяч доларів кожному. Хочу наголосити. Це загалом сума ціна питання, насправді, цього питання десь такого? Понад 300 тисяч доларів. Там різні суми ходили. В кулуарах, кажуть, десь 350 витратив замовник цієї компанії. Може мати місце ця історія. САП молодці, але вони сьогодні порушили справу, і справу буде розслідувати НАБУ, до речі, тому що вони виконують цю функцію. Але справа в тому, що вони порушили справу по факту. Депутати недоторкані, поки з них не знята недоторканність, вони нічого не зможуть перевірити. Вони не зможуть опитати депутатів, не зможуть отримати доступу до їхніх переписок, не зможуть провести обшуки. Тобто ця справа буде просто в повітрі висіти, поки з них не знята недоторканність. Ну, голосів, я думаю, вистачить, так? Зважаючи наші опозиційні сили ситуацію, у парламенті, які додають, напевно, генеральний прокурор, голосів. Я щось поки що не бачу бажання від генерального прокурора внести 11 подань на зняття депутатської недоторканності. А щонайменше до нового року у нас депутатська недоторканність дійсна, а якщо вони несуть зміни до кримінального процесуального кодексу, які поки що заблоковані в парламенті, то вона продовжить свою дійсність і в подальшому. Як думаєте, чому саме через поліграф пішла тема взагалі розвиватися, а не через правоохоронні органи? З чим це пов'язано? І чому досі дійсно Рябошапка контролює президент? Результати поліграфу такого буде інформаційно контролювати саме влада. І це не веде до якихось наслідків. Достатньо реакції САПу чи ні? САП робить поки що все, що може на даний момент. Але він, мені здається, має звернутися, керівник прокурор САП має звернутися, Назар Холодницький, до генерального прокурора з пропозицією такого подання на зняття недоторканності. Як він це робив раніше кілька разів? А розкол наближається, не наближається? Це конфлікт, перший дзвіночок, чи це вже десь посередині? Гострий. Конфлікт вже дуже гострий, він вже вихлюпується ззовні. Час простих рішень для влади пройшов, час віртуальних рішень, там, не знаю, за імпічмент, за недоторканність він пройшов. Зараз на столі вже лежать конкретні практичні рішення, відверті іноді шкурняки, тобто питання, які стосуються регулювання фінансових потоків, і от таких криз буде все більше і більше. Ну і, власне, готове відповідати за свої дії та вчинки, про бажання пройти перевірку на детекторі брехні заявив ще один нардеп від «Слуги народу» Олександр Качура. У себе на Фейсбуку він оприлюднив перелік запитань, які йому поставить поліграфолог. Серед них – про хабарництво та зв'язки із олігархами. Перший заступник фракції «Слуги народу» Олександр Корнієнко заявив, перевірка на поліграфі – особиста ініціатива окремих нардепів. Він закликав не маніпулювати таким серйозним інструментом, як детектор брехні. Ні, на думку Корнієнка, розслідувати можливу корупцію має НАБУ. Схожу позицію у коментарі 4-му каналові висловив і нардеп Микита Потураєв. Він також вважає, слідчі дії повинні проводити компетентні органи. Звичайно, це не предмет там походу десь там під телевізор, значить, в якійсь там студії. Ні, це предмет походу до кабінету слідчого. А там вже хай буде і поліграф, у них є, значить, відповідне обладнання. Хай там буде і, значить, лист з офіційними запитаннями, і хай там буде кримінальна відповідальність. Як це треба в таких ситуаціях робити? І за останню інформацію, Арахамія теж заявив, що майже усі погодилися пройти поліграф. Побачимо, хто цей поліграф буде робити, які там будуть питання. І я думаю, що це не все так просто. Зараз всі будуть погоджуватися, тому що зараз не погодитися означає визнати вину.
чи в суспільстві виглядати винуватим. Тому всі будуть казати, я за. Але потім, буду, я впевнений, що ближче до дати будуть виникати дуже багато додаткових. Хто цей поліграф проводить? Які питання будуть ставити? Я хочу своє питання. Там, ну, це надовго, цей діалог буде ще продовжуватися. Якщо ми дійсно вже повернулися до цієї теми поліграфу, це все одно, як медіаника там на фракції обіцяли товариський суд йому провести, чи депутатів оштрафувати, то давайте запрошувати відповідні зі світові бренди, які проводять, дають ці поліграфічні послуги, іноземних консультантів цю ситуацію. Давайте робити це відкрито і публічно абсолютно. Ну і давайте ставити депутатам не тільки запитання стосовно фінансового комітету. Депутат Качур теж молодець, але в мене до нього є інші питання. Я задоволений йому поставив би. Давайте ставити ті питання всі, які цікавляться стосовно тих депутатів. Подивимося відповіді. Чому саме розгорнулося от комітету все-таки, який займається фінансів? Нехай ще депутати перед цим поліграфом підпишуть зобов'язання, що у разі, якщо я не проходжу поліграф, але поліграф дає стосовно мені оцінку, що я брешу, я складаю депутатський мандат. Пишу одразу заяву і складаю депутатський мандат. А не буду потім казати, що там, не знаю, замкнуло в поліграфі щось, мене неправильно зрозуміли, там, буду шукати якісь можливості далі сидіти в Верховній Раді. А якщо все-таки назріватиме такий певний розкол, який там, ну, хтось може дійсно після поліграфу і напише якісь певні заяви з приводу складання мандату, тому що вже і почули, зокрема, з приводу того і від президента, та, що будуть про долю цих депутатів серйозно говорити, про виключення із фракції, що це дасть? Виключення, якщо вони все одно з мандатом залишатимуться депутатами в Верховній Раді. Це просто... Це посилить якраз це такі... просто розпорушить «Слугу народу». Опонентну таку... Розпорушить «Слугу народу», вони про це відверто кажуть. Я от з... Роксоланою Підлясою, якось ми нещодавно дискутували, вона каже, та ми розуміємо, що хочуть опоненти. Опоненти хочуть вибити у нас депутата. Кажу, ну це зрозуміло, що опоненти цього хочуть, але це не означає, що вам не треба боротися з корупціонером. То що ви будете зберігати свого, просто захищати тому, що він ваш, і таким чином просто поширювати корупцію. Боріться далі. Чому у вас така впевненість, що ви програєте цей виборчий округ? Невже ви вже впевнені, що ви так людей українцям насолили за цей короткий час? То от така логіка, але внутрішнє фракційне переконання стосовно того, що опоненти використовують ці ситуації лише для того, щоб зменшити чисельність партії «Слуги народу», воно є. І воно правда. Тобто опоненти дійсно використовують цю ситуацію. Але ну, це не може бути аргументом в частині непокарання кнопкодавів чи корупціонерів чи всіх інших. Фракція сьогодні, поки що «Слуга народу», не демонструє тієї реакції, на яку чекає її виборець в частині боротьби з корупцією. Корупціонерів є в всіх фракціях і будуть в всіх фракціях. Все залежить від того, як ти на це реагуєш. Якщо фракція буде з ними жорстко боротися, не через поліграфи і штрафи, а карати їх на горло, то вона набере ще депутатів, вона буде вигравати ще раз виграє ці округи. Якщо вона буде грати от таку гру, то вона точно буде програвати до виборів. Ну, і, зокрема, яким чином це можна реалізувати, враховуючи, що є списочники, а є мажоритарники, які обиралися, так? Дивіться, списочник, так. Списочник взагалі, ми розуміємо, все просто. Виключаємо фракції, виганяємо. Да. А з мажоритарниками теж все просто. Виключаємо з фракції, порушуємо кримінальну справу, засуджуємо депутата. Після рішення суду він втрачає мандат. Він не може бути депутатом, якщо стосовно нього вступило в силу обвинувальний вирок суду, і все, знову пусте місце. Просто треба робити, треба рухатись цими шляхами. І ще долучимо до нашого етеру думку. На зв'язку із нами юрист, адвокат Ростислав Кравець. Вітаю вас, пане Ростиславе. Да, добрий день. Хочеться ж теж і вашу таку думку як експерта почути, як юриста. Що загрожує депутатам в разі, якщо буде порушена кримінальна справа проти них? Ну, насправді, якщо буде порушена кримінальна справа, нічого не загрожує. Загрожує в разі, якщо буде доведена їх вина. А кримінальні справи можуть порушувати безліч разів. Тим більше, на сьогоднішній день все одно депутатська, так мовити, недоторканність, вона не скасована. І, відповідно, навіть на притягнення депутата до кримінальної відповідальності потрібна буде згода парламенту, яку, я думаю, на сьогоднішній день, ну, навряд чи хтось отримає. Чому, на вашу думку? Ну, тому що все це те, що було зазначено, це виключно припущення. І в тому вигляді, в якому наразі існує оці звинувачення, з отриманням якихось хабарів, ну, воно не витримує жодної критики, якщо бути відвертими. Якщо є конкретні факти, а не просто там припущення чиїсь розмови, то, будь ласка, оприлюднити їх. Якщо є дійсно, що особа отримала, від кого вона отримала, є підтвердження того, що вона це отримала, то насправді це все
можна розслідувати. Однак на сьогоднішній день це виглядає, як, знаєте, якась піар-акція чи навпаки намагання НАБУ та САП залякати депутатів для того, щоб зберегти оцю історію з оцінкою. Опісля, якщо дійсно не буде доведено і, власне кажучи, кримінальна справа буде закрита, там не вистачить доказів і тих матеріалів, про які ви ще не згадали, які можуть бути наслідки, зокрема, для депутатів, окрім політичних? Чи можуть вони захищатися, аби захистити честь та гідність? Ну, от які далі можуть бути дії? Звичайно, вони можуть в подальшому, наразі вони можуть звернутися, не заважає розслідування кримінальної справи, звернутися з відповідною заявою про захист честі ділової репутації. Стосовно того, що вони там хабарники чи отримали хабар. Однак можу сказати, що перспективи цієї справи дуже туманні. Тому що на сьогоднішній день існує дуже велика кількість рішень Європейського суду з прав людини, які прямо говорить, що у разі, якщо особа займає от таке відповідальне значення, відповідальне становище, вона повинна бути готова до такої критики. Тобто були вже такі рішення стосовно прокурорів, яких називали хабарниками. І Європейський суд сказав, що ви займаєте відповідальне становище, ви повинні бути готові до саме такого відношення, до такої критики. Тому і перспективи цих справ досить маловирогідні, що хтось щось доведе в суді, що їх образили. А перспектива розслідування цих кримінальних справ, на мій погляд, досить туманна. Думаю, що нічого не буде, а через декілька років просто цю справу закроють. Декілька років навіть на це може піти. Дивіться, якщо ситуація полягає у тому, що САП порушило таку справу, вже внесли до ЄРДР фактично, тут варто розуміти, якщо навіть захочеться депутатові там відбилити свою репутацію, так політично, до кого йому апелювати? Тому що за фактами, які були опубліковані в ЗМІ, так, через оце скандал, фактично, вони порушили справу. Відреагували, можна сказати, на скандал. А не було не було подань від однопартійців, чи від голови фракції, чи навіть там дзвінок президента теж навряд чи можна сюди внести як ініціативу порушення справи. Насправді можна там просити спостувати інформацію, той засіб масової інформації, в якому була опублікована ця заява. Засіб масової інформації може також повідомити, що ми виключно опублікували думку когось. Єдине питання, що під цю кримінальну справу оці антикорупційні органи можуть отримати доступи до помічників, прослуховування, слідкувати за помічниками цих народних депутатів, за близькими родичами цих народних депутатів, але не за самими депутатами. Тому що так і не були внесені зміни в кримінально-процесуальний кодекс, і для того, щоб за депутатом слідкувати, все ж таки потрібна згода Верховної Ради. Пасибі вам велике, що долучились до нашого етеру. З нами на зв'язку телефону був юрист, адвокат Ростислав Кравець. І тут ще варто розуміти, а чи варто очікувати у майбутньому дійсно і зміни до законодавства у вигляді того, що все-таки і дозволять простіше, можливо, навіть і знімати недоторканність. Або варто очікувати якісь зміни, або, можливо, поліграф. Чим більше конфліктів в слугах народу, тим менше вірогідність, що все ж таки ті зміни до кримінально-процесуального кодексу приймуть коли-небудь. Тому що створення оцих криз середніх фракцій веде до того, що все більше і більше депутатів середні розуміють, що вони не захищені стосовно таких інформаційних атак в цих внутрішніх конфліктах. А от є недоторканність, вона їх сьогодні захищає. Тому, думаю, в меншій вірогідності стосовно з поліграфом. Поліграф поки що дуже складний і неоднозначний інструмент. За світовою практикою від 5 до 28% випадків поліграф дає невірне свідчення. І тому це такий дорадчий, додатковий інструмент, який можна використовувати в бізнесі, як додатковий інструмент в якихось провадженнях, але опиратися лише на нього для формування якихось певних рішень не можна, і цього світова юридична практика не дозволяє.
Навіть якщо до наступних виборів до парламенту таку практику внесуть, тобто все одно це буде за бажанням. Безліч прикладів, коли поліграф помилявся, і тяжко помилявся, людей засуджували навіть до страти в США. І я вам ще просто жарт такий розкажу на сам кінець. В США 3 мільйони громадян вірять, що вони зустрічалися з прибульцями. Серйозно так. І десятки тисяч з них проходили позитивно поліграф. Ого, так може насправді є прибульці. Головне вірити. Але в парламенті у нас не прибульці. Головне вірити, да. Реальні люди, які от уже починаються певні непорозуміння, а чи можливо навпаки, в цьому хтось зацікавлений, щоб побільше було розбрато. Отже, на початку тижня, ще до скандалу із хабарами, у ЗМІ заговорили про ймовірний розкол «Слуги народу». Видання РБК «Україна» пише, якщо депутати все ж посваряться, монобільшість скоротиться до 100 людей. Це, кажуть журналісти, і є ядро фракції. Пояснюють, туди входять списочники, лояльні до президента мажоритарники та люди з умовної групи «Кварталу». Нібито відповідну інформацію у виданні повідомило джерело у команді Зеленського. Пишуть Арахамія, Корнієнко та голови майже усіх комітетів у так званому ядрі. Також журналісти заявляють, у фракції близько 30 обранців від Коломойського. Але додають, у них немає організованості у діях. Нібито у цій групі і Олександр Дубин. Спостерегли під час засідань, що Дубинський часто розмовляє з депутатом «За майбутнє», бізнес-партнером Коломойського Ігорем Палицею. Останній же, зазначив, спілкується з усіма парламентарями. Журналісти ж додають, окрему групу всередині фракції хоче створити чернівецький бізнесмен Ілля Павлюк. Він працював із командою Зеленського під час президентської кампанії. Даними ЗМІ, Павлюк допомагав у пошуку джерел фінансування та з координацією регіональних штабів. Нагадаю, Зеленський під час прес-маратону пригрозив «Слугам народу» розпуском, якщо ті будуть сваритися. Але тим не менше, бодай рік ще мають попрацювати «Слуги народу» і взагалі парламент, аби оголосити, знову ж таки, нові дострокові вибори. І тут уже на яких підставах може це зробити? Ну, «Слуги народу» багато груп впливу, але всі сьогодні вони маскуються, тому що розуміють і знають позицію президента, його нетерплячість і створення будь-яких всередніх груп під в його партії. Всі розуміють, що є логіка у тому, що Коломойський контролює якусь тридцятку, хтось підсвітить проти неї зараз якраз організовують ці детектори. Як всі знають, що ті вони підсвітять якусь групу, координовану групу всередині, президент почне її громити, його оточення. І всі поки що ховаються, але є безумовно і група Коломойського там є. Там є і група, яка пов'язують з Аваковим. Там є групу, яку пов'язують безпосередньо з 95-м кварталом. Пінчук в ширшому розумінні, скажімо так, Пінчук плюс західні партнери, отак називаємо ця група. Є дуже кілька серйозних регіональних груп, і не тільки Павлюка. Павлюк підсвітився, то він збирав депутатів, нібито комунікував з ними, і він зробив, зробив помилку зараз технічно, тому його підсвітили і вже починають з ним працювати ефективно. Тобто є багато груп впливу. Вони проявляться в повній мірі лише, думаю, десь за півроку, коли президент стане слабшим, рейтинги почнуть просідати, вони точні спробують нав'язувати йому свою гру, примушувати його з ними домовлятися. Цими групами. Крім того, є великий розподіл на списочників і мажоритарщиків. У них зовсім різні інтереси. Списочникам говорять, сидіть і радуйтесь, і отримуйте зарплату, і радуйтесь тому, що ви тут сидите. А мажоритарщики торгуються з урядом стосовно субвенцій. Ми ж бачимо по ці списки, таблиці і всього іншого. Є серйозні регіональні розподіли. На депутатів Сходу і Заходу, на депутатів, які мають бізнес в торгівлі, сфера обслуговування, і прив'язані до енергетики, туди і тих класові. Там дуже багато. Фракція «Слуги народу», знаєте, це така сьогодні мозаїка, така фресочка з мозаїки, з багатьох дуже сегментів. Є можливість у президента грати на випередження? Є можливість, але мені здається, що президент не в повній мірі розуміє, що відбувається в фракції. То дуже багато посередників між президентом і фракцією. Але ж була фракція розбита на групки. У них були, як мовно кажучи, Структурована. Структурована вона була, але ця структурованість така умовна. Це все одно правильно назвали. Як в п'ятнашки так розклали. П'ятнашки їх розклали на сьогодні, але це всі знають, що я там вхожу в перший клас, але друзі в мене з другого. Це лише технічний елемент. Між президентом і фракцією сьогодні багато ще посередників. І навіть ті зустрічі президенти, які проводять
через фракцію, вони не завжди чують за сьогодні президента у фракції. Президент не чує депутатів конкретних. Депутати скаржаться на це постійно. І якщо ця ситуація буде продовжуватися, то фракція буде поступово виходити з-під контролю президента. Якщо на це буде ще накладатися криза його з олігархами, криза всередині команди, наприклад, з тим же самим Богданом, то це трапиться дуже швидко. І що тоді далі, особливо які наслідки можуть бути для України? Ну, зокрема, якщо дочасні вибори, чи не відомо ми якісь такі безкінечні, хронічні? От я спілкуюся з тим же самим західними бізнесменами. От вони, наприклад, остання ця ситуація, обмін люб'язностями між Коломойським і міністром, там хто дебіла, хто падонок, вони, знаєте, як це сприймають, ці всі конфлікти? Вони сприймаються як просто маркер нестабільності. Тобто бізнес готовий працювати будь-де, в демократіях, в тоталітарних режимах, де завгодно. Подивіться на Китай чи на Білорусь. Але він не працює в нестабільних системах. І він дивиться на цю всю конфлікт всередині команди. Він каже, о, у вас тут продовжується нестабільність, ми сюди інвестовувати не будемо. Чим більше в нас отаких сварок, конфліктів, протистоянь всередині команди, тим гірше нас продовжують дивитися в світі. А просто, щоб розуміти от цю нестабільність, хто в ній зацікавлений, яка із груп і проти якої, можливо, зараз і відбувається боротьба? Тут є і соціальні, і політичні інтереси. Ми вас накажемо. Да, з одного боку, зацікавлені, безумовно, всі ті люди, які програли президенту на парламентських і президентських виборах його команді. Вони, вся ця політичний істеблішмент зацікавлений. Є соціальний настрій, реванш у тих людей, які теж програли разом з своїми політиками на виборах. Є конкуренція олігархів в ОТО, всередині президента в оточенні і навколо президента за ті ресурси, якими сьогодні контролює держава. І під час конкуренції цього вони хитають постійно президента, хитають його модель управління. Ось сьогодні ми спостерігаємо. Якщо цей кістяк, так, якщо прислухатися до РБК Україна, оцей кістяк зі 100 людей, це достатньо буде для... Недостатньо. Якщо фракція знизиться десь... Дивіться, за уряд, за програму діяльності уряду проголосувало 225 слуг народу, менше половини. Якби не за майбутнє, то голосів не вистачило б швидше за все. Якщо залишиться у фракції десь депутатів 230, десь приблизно 230, вона не спроможна вже буде голосувати. Їй вже буде потрібно домовлятися і вступати в неформальні коаліції з іншими депутатськими групами і фракціями. Це буде зовсім інша архітектура влади. І я хочу нагадати нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашого етеру, відкриті телефонні лінії для голосування. Сьогодні питання дня ось таке. Чи безпечно ви почуваєтеся на вулицях свого міста? Так чи ні? Дзвоніть і телефонуйте, і голосуйте. А підсумки голосування ми оприлюднимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Телефони ви бачите на своїх екранах. Отже, «Слуга народу» засвітився на кремлівському телебаченні. Нардеп від пропрезидентської партії Євген Шевченко, обраний у 76-му окрузі на Запоріжжі, взяв участь у пропагандистському шоу «Большая ігра» на Першому каналі. Його одночасно увімкнули в етер із ватажком терористичного квазіутворення ДНР та депутатом від опозиційної платформи «За життя» Олегом Волошиним. У Фейсбуку Шевченко написав, що долучився до програми для пояснення української позиції росіянам. Язиковий вопрос, який був піднят ультранаціоналістами, привел к расколу в обществе, и в целом потом мы знаем, к чему это привело. Языковый вопрос должен быть снят, и люди должны разговаривать на том языке, на котором хотят. У нас очень много с двух сторон было горя. И здесь нужно найти мужество для того, чтобы просто простить. Одна сторона другой должна простить. Згодом і сам нардеп в ексклюзивному інтерв'ю Четвертому каналові прокоментував свій скандальний виступ. Заявив, його слова пересмикнули, а частину промови про Крим вилучили з етеру. Я сказав, що це фатальніша ошибка російської влади, анексія Криму. Що ви навсегда потеряли братський народ український. Ну, ви розділили просто два народи із-за цього. Я сказав, що після таких дій маніпуляцій більше в мені не видно. Все. Наскільки це вдарить по репутації взагалі «Слуги народу»? Та чи вдарить? Що все ж таки виборець у них на сході і на півдні, ядро виборця, то я думаю, що критично не вдарить, але, можливо, посилить діяльність наших націоналістичних і правих рухів проти президента. Тож, що, умовно кажучи, Штайнмайєр Майдан. Це буде посилювати.
Злочину тут немає, але це, мені здається, тут є політична така немайстерність в цій частині. Багато хто з депутатів наших включався раніше. Я пам'ятаю, Сичаськів в статусі радника міністра внутрішніх справ України включався. Але про владної політичної сили ніколи не було чути на російських телеканалах. Я особисто не їжджу по російським шоу і не включаю шоу, даю коментарі лише новинам російських каналів, які працюють в Україні. Угу. Не їжджу до Росії. Тут кожен для себе визначає, що йому краще робити. Мені здається, що все ж таки електорату Шевченка, мабуть, на цьому російському каналі було не дуже багато. Наскільки дисонує взагалі позиція Шевченка? Так, ну, от те, що він відправився, взагалі полетів, та? Чи, ні, він не поїздив, він включався по скайпу, він не відвідував територію Росії. Що він долучився до російської програми, враховуючи тези взагалі самого президента, так, і позиції. Тут наскільки це все дисонує і чи варто очікувати гніву президента? Вона дисонує з позицією, наприклад, там, не знаю, Потураєва, чи Єременка, але не дисонує з позицією Бужанського. Угу. Всередині партії навіть. То, лебідь, рак да щука, з одного боку. З іншого боку, мені здається, що це такий умисний керований хаос продовжується ще виборчий, коли кожен виборець має в «Слузі народу» свого представника. Якщо ти живеш десь, якщо ти патріотичних поглядів живеш на Західній Україні, так голосуй за Потураєва чи Єременка. Угу. Якщо ти живеш на Сході, то ти можеш голосувати за Бужанського і Шевченка. Оті виправдання, які ми почули, і чи варто, можливо, дійсно вимагати всієї версії, аби довести і переконатися, що дійсно нема сенсу. Дивіться, давайте, якщо це був скайп, то там не можна, якщо це був прямий ефір скайпу, ну що там можна вирізати? Там треба дивитися лише весь цей ефір. Я його не дивився, бачив так само, як ви, тільки лише нарізки. Ну, мабуть, сьогодні подивлюся повну всю цю промову, щоб зробити висновки. Мені здається, українська участь в російських медіа, вона може мати місце, але краще, щоб це була якась офіційна позиція влади, щоб це було офіційне доручення для представників Міністерства закордонних справ України, чи для інших офіційних структур, які матимуть право і матимуть, скажімо так, концепцію того, що вони і говорять на російському телебаченні. От щодо якраз таки концепції, ходили чутки, що «Слуги народу» або вимагають, або натякають не спілкуватися зі ЗМІ, ну, це що стосується українських ЗМІ, щоб щось не бухнути. Я сьогодні читав інтерв'ю у Дмитра Раїмова. Відмінний від позиції. Да, який сказав, що є бан на 3 канали і на 2 сайти, щонайменше. Повний бан не давати їм коментарі. А на російські телеканали можна? Чи просто у таких рекомендаціях не звучали взагалі в апріорі, тому що не могли собі уявити такого? Не здогадалися чи що? Не знаю, не здогадалися. Мені здається, що не має бути жодного бану. Просто фракція і взагалі краще що має організувати інформаційну роботу. До цього часу, якось, раніше ми називали це темники, але насправді такого концептуального підходу до концепції висвітлення своєї роботи у влади немає. Депутати її не отримують, і кожен говорить, що завгодно. Іде завгодно, іде так, ідуть в коментарі, а потім кажуть, я не це мам на увазі, висмикнули. Я не я і корова. Да, хотів, щоб мене почули. А чи варто, чи є сенс щось коментувати російським телеканалам, якщо вони все одно відчують свою позицію? Я вважаю, що варто, тому що, передусім, на жаль, чи на щастя, хто його знає, українські канали дивляться, російські канали дивляться частина українців, значна частина українців. Я не тільки про Крим і Донбас, але й про всередині України, через супутники, через все інше. І, по-друге, на території Росії проживає, ну, щонайменше зараз 2 мільйони українців. Сама громадська думка російська, вона також для нас важлива, ми маємо на неї впливати, якщо ми хочемо втиснути на російську владу. Російська влада нас не почує, вона не піде з нами на компроміси напрямі, лише під тиском своєї громадської думки. Але форми треба про форми так. І про того, хто це має робити, як і що, про це треба думати і про це треба професійно робити. Хто має займатися, власне, таким це має менеджментом? У нас є міністр, який відповідає за інформаційну політику. У нас є люди в офісі президента. У нас є люди, яким ми платимо гроші за формування цієї інформаційної політики. Ну, це куди він має їхати? В Трускавці збирати всю фракцію? Це має бути прийнято рішення в офісі президента. Хто за цю політику формує? Це мають бути щоденні якісь такі обриси цього висвітлення, які мають отримувати депутати, всі спікери від влади, і вони мають розуміти, де і що вони можуть казати. А реакція, зокрема, і Зеленського, який зараз в Японії, так ще не повернувся до України, на усю оцю гарячку, яка відбувається у його фракції, взагалі в політичній так, атмосфері України. Це він оцінює, як зараз, поки його немає, так кіт з хати ми ще в танці, що називається. Як ви ставитеся? Тут нормальна реакція президента? Чи мали всі почекати, поки повернеться президент? Мені здається, що це занадто тривалий візит для нинішньої ситуації в 4 дні президента, чи 3. Ну,
далеко летіти. Да, але, а ще зустріч з Штайнмаєром, а ще зустріч, ну, тобто, з першим особливим країни. Занадто тривалий візит, на такий час країну поки що президенту не можна залишати. От коли він наладить, що все буде працювати як ідеально, як механізм, от тоді він зможе собі дозволити ось такі, такої тривалості візити. Тим паче, ну, візит не можна вважати першої важливості. Коронація японського імператора – важлива подія. І ніколи українських президентів туди не запрошували. Але все ж таки в більшій мірі це політичний туризм. Тобто це не якась офіційна офіційна зустріч на найвищому рівні, це навіть не засідання міжнародної організації. Це політична висока тусовка, в чому не дуже цього разу навіть висока. Багатьох лідерів світу там немає. Ну, з колишнім президентом Назарбаєвим, да, зустрівся, обговорили теж питання. Важлива зустріч з Назарбаєвим, цікава зустріч зі Штайнмаєром в якійсь мірі, тому що тільки в Штайнмаєрова є авторський надзор над Мінськими угодами, я це називаю. Тільки він може сказати, що де але ж ми таки не почули, що він мав на увазі. Щось вони говорили, Я думаю, що ця розмова могла бути неприємною. Штайнмаєр однозначно ображається на Петра Порошенка, за його висловлювання по формі Штайнмаєра. Штайнмаєр може вказувати сьогодні Україні на те, що ми неправильно розуміємо форму Штайнмаєра. Тому ця зустріч була важлива, але я думаю, для цього не потрібно вилетіти в Японію, щоб зустрітися зі Штайнмаєром. Можна буквально 2 години і зустрітися зі Штайнмаєром в Німеччині. І як ви собі уявляєте, що президент відмовить у візиті на інавгурацію японського імператора? Рано ще. Дуже бачимо, тільки президент залишає країну, зразу виникають кризи, і опоненти чекають цих моментів. Інформаційно ситуація погіршується для нього. Рано ще. Треба працювати. І от з приводу працювати, як думаєте, чим закінчиться вся ця історія? Та чи закінчиться, чи можливо навіть буде довго грати, і її будуть смикати от, власне, з цими ймовірними хабарями, які можливо. На жаль, думаю, що ми їх заговоримо, що вже за кілька днів будуть інші, більш тяжкіші історії, і ми забудемо як про Кнопкодаві, як про Медяника, Радуцького, там багатьох інших. Ми її, на жаль, поки що заговоримо швидше за все цю історію. І ще може бути таке, що цією теж історією закривають інші. Будуть нові історії, нові приводи, про які ми будемо говорити. А суспільство забуває, суспільство виборець Зеленського, певно, сьогодні плеска в ладоні, думає, ну це ж добре, президент всіх на поліграф. Виборець не мислить критично, не пам'ятає про те, що було вчора. І що опалювальні сезони, це так, да, і зараз будуть інші проблеми. Зараз будуть гостро стояти і опалювальні проблеми, і мінські проблеми. Нормандська зустріч зривається поки що по ходу. І бюджет, що там твориться навколо бюджету до другого читання? Там вистачати нам ще цих історій. Особливо, да, цікаво, що там із бюджетом буде. Ну, наступного тижня, так? Так, да. Обіцяли все розібратися у цьому питанні. Ну, і, зокрема, очікуємо, що ж буде із нормандським форматом. Чи зустрінуться, чи не зустрінуться, чи от поки теж багато експертів говорять, так треба зараз, поки Росія відмежовується, давайте хоча б в нормандському три форматі. Тріо проведемо, не нормандське, тріо, київське такі, тріо організуємо. Да, щоб хоча б на рівні там, да, з Меркель і Макроном обговорити якраз таки більш нагадно. Адже йде боротьба не навколо, насправді, Мінських угод і нормандського формату. Йде боротьба за те, хто виявиться винуватим в зриві Мінських угод. Тобто, якщо ми будемо винуваті, з Росії знімають санкції, і все по цій почті пішло. Якщо Росія винувата, то що б ми далі не робили, ми праві. В цій ситуації санкції зберігаються, ситуація залишається статус-кво. Ну, бачите, вже і по телефонах зідзвонювалися, яка дата, ні президент Франції не почув, ні канцлерка Німеччини не почула, яка ж дата буде цієї зустрічі. За вашу зустріч безмежно вдячна. І нагадую нашим глядачам, що ви можете долучатися до нашого етеру, відкриті телефонні лінії для голосування. І сьогодні питання дня ось таке. Чи безпечно ви почуваєтеся на вулицях свого міста? Так чи ні? Дзвоніть, голосуйте. А підсумки голосування ми оприлюдимо та обговоримо сьогодні о 19:30 у програмі «Повечір'я». Дякую нашому гостеві. Нагадаю, це був директор Українського інституту аналізу і менеджменту політики Руслан Бортник. Наша етерна година добігла кінця. Далі на вас чекають новини.